Український актор театру, кіно та зірка серіалу «Пес» Михайло Жонін відвідав Кропивницький. На центральних вулицях міста чоловік спілкувався та фотографувався з перехожими. Волонтери в цей час збирали кошти для потреб військових. Частину зібраних грошей витратять на закупівлю антидронів, решту – на покупку автівки для військових, що знаходяться під Бахмутом. Це вже третій приїзд актора до обласного центру під час війни. У такий спосіб Михайло допомагає ЗСУ. Митець планує гастролювати Україною до перемоги. Перемагаючи. У мене тут друзі, волонтери. У мене тут я познайомився з чудовими людьми. Ми їздимо, ну куди можемо доїхати, ми туди їздимо і ми робимо, що ми можемо для перемоги. І поки ми не переможемо, ми не успокоїмося.